Питання внесення змін до обласного бюджету та обласних програм. Затвердження плану заходів реалізації стратегії розвитку Миколаївщини активно обговорювалися під час засідання 31-ї сесії обласної ради. Які рішення ухвалили? Детальніше у нашому наступному відеоматеріалі. Засідання сесії розпочалося з шанування хвилиною мовчання пам'яті відомої шанованої людини, депутата обласної ради, директора держпідприємства «Племрепродуктор Степове» Володимира Погорєлова, який пішов з життя 21 червня цього року. Потім Володимир Луста і Вадим Меріко вручили почесні відзнаки рідним та близьким захисників України, які загинули під час виконання військового обов'язку. Орденом «За мужність» 3-го ступеня нагороджено героя миколаївця Олександра Терещенка. А згідно з розпорядженням голови обласної ради, його нагороджено також відзнакою «За заслуги перед Миколаївщиною» 2-го ступеня. Вручено відзнаки і за професійні досягнення. Серед нагороджених і представники нашої телерадіокомпанії – директор Ярослав Індиков, журналіст Наталія Ічкалова і оператор Антон Небіс. Хочеться низько вклонитися тим рідним, близьким, дружинам, батькам, тих хлопців, які не повернулися зі сходу, і тим хлопцям, які зараз там знаходяться. А в період проведення антитерористичної операції разом із народними депутатами, від Миколаївщини в тому числі, були з нами і на мітингах у Волновасі, де не було нікого серед політиків, і в Дебальцево, і в Мар'їнці, і словом всюди, де і сьогодні продовжуються бойові дії. Це не моя особиста нагорода, це нагорода усього нашого колективу. І вона не тільки є відзнакою того, що ми вже зробили, а що найголовніше, зобов'язує нас до нових постійних звершень. В ході засідання депутати погодили внесення змін і доповнень до програми «Турбота» щодо забезпечення соціальної підтримки учасників АТО. В Миколаївській області, помимо в районах, городах, селах, виділено более 2 мільйонів. Така підтримка, вона сьогодні необхідна і вона ощутима для наших воїнів, які знаходяться і в зоні бойових дій, і тих людей, які демобілізовані. Спасибо вам. Це помимо обласної програми 2,2 мільйона, які ми виділили. Рішенням сесії близько 100 тисяч гривень виділено на дофінансування обласної програми протидії захворюванню на туберкульоз, аби фахівці могли працювати в районах області. Питання боротьби з туберкульозом і забезпечення вакциною також було порушено в сесійному залі. В червні місяці ми отримали останнє постачання, тому що туберкулін був закуплений у Польщі. Наша область отримала 1000 доз. На сьогодні у нас залишилось 6200 доз по всіх пологових будинках області для бецежирування новонароджених. Маргарита Капуста зазначила, що раніше вакцина закуповувалась в Росії. Наразі ці контракти розірвано і купуватимуть її лише за державні кошти за кордоном. Про напрями додаткового фінансування на 2015 рік доповів директор департаменту фінансів облдержадміністрації Вадим Іщенко. Зокрема, постановою Кабміну передбачена субвенція з державного бюджету для придбання житла військовослужбовцям, які брали участь в АТО. До проекту рішення сесії додатково включено 1,5 мільйона гривень на часткове погашення заборгованості заробітної плати працівникам комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Миколаїв». Погоджено рішення і про звільнення Олексія Милашича з посади гендиректора підприємства. Основна мета зазначеного рішення – це вирішення першочергових питань матеріально-технічного забезпечення обласних установ. В першу чергу це пов'язано з підготовкою до осінньо-зимового періоду, а також врегулювання міжбюджетних транспортів державного бюджету з обласним бюджетом та місцевими бюджетами області. Із внесенням змін до бюджету 12 мільйонів гривень передбачено для ремонту доріг. Жваву дискусію в залі викликала стурбованість депутатів станом доріг державного значення. Я пропоную виділити кошти на вирішення питання не ремонту доріг, в тому розумінні, яке ми це привикли розуміти, в чорному покритті, а на вирішення проблеми по елементарній проїжджаємості, щоб люди проїхати могли. Кошти територіальних дорожніх фондів спрямовуються на будівництво, реконструкцію, ремонт, утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, що зроблено і в нашому проєкті рішення. У нас немає законодавчих підстав виділяти на дороги загального користування державного значення.
письмо, которое сегодня, или звернення, которое сегодня подготовлено, там указывается сумма 105 миллионов, необходимых для ремонта дорог государственного значения. Это те деньги, которые озвучивались и на селекторном совещании, которое проводил премьер-министр, что предусматриваются эти деньги. Після тривалого обговорення в постійних комісіях і на сесії ухвалено і план заходів з реалізації стратегії розвитку Миколаївської області та ухвалено звернення з актуальних питань життєдіяльності громади до Верховної Ради і Кабінету міністрів. Тетяна Гуменна, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.